Вітаю, це інтерв'ю на Першому Західному, і сьогодні ми поговоримо про складні речі, про те, що відбувається зараз і чому ми до того всього дійшли. І у нас дуже особливий гість, це головна редакторка газети «День» Лариса Івшина. Пані Ларисо, вітаю вас у Львові і дякую, що завітали в студію Першого Західного. Пані Ларисо, одразу почну з того, що от ви приїхали до Львова на уже традиційні Дні дня, так? Такі дні присвячені вашій газеті, ви проводите по всій території України, ну, так? В основному, там, де є наші перевірені партнери і такий стабільний інтерес. Але це в основному найбільші такі міста? Ні, не завжди найбільші, але завжди там, де є креативні, де зацікавлені, де просто люди, які люблять день і підтверджують це на протязі багатьох років. Так само є там Дніпро, раніше ми були і в Севастополі, і в Сімферополі, і в Ялті. Зокрема, зовсім недавно мені Фейсбук нагадав, я показала своє фото, де я сижу на такій лаві, в Сімферополі після відвідин Кримського інженерно-педагогічного університету кримсько-татарського. Це була ще така лава, на якій було написано Петро Григоренко. І от цікаво мені, як зараз цей в окупації університет. А от і я якраз не можу сказати, що ми не розуміли всіх цих викликів, які перед Кримом і Україною. І газета «День», всі виставки наші, всі презентації наших книг проводила, зокрема, і в кримських містах. А от я що хотів запитатися. От у Львові, знаєте, у Львові дуже люблять мусувати таку думку про те, що Львів особливий. Так? І особливо це загострилося після останніх виборів, які відбулися, коли Львівщина була, стала єдиним регіоном, який там проголосував за іншого кандидата. От коли ви приїжджаєте до Львова на Дні дня у Львові, ви відчуваєте якусь особливість Львова в порівнянні з іншими містами? От чим дні дня у Львові відрізняються, наприклад, від днів дня у Дніпрі тепер? А знаєте, у Львова є свої дуже такі сильні традиційні сторони. Деякі з них потребують переосмислення, бо почасти це впадає в фундаменталізм такий. От, а з іншого, знаєте, от є відчуття таке, що Львів так звик до своєї такої патріотичності в багатьох речах, що вона є лінійною. Да? Тобто така ось. Це ми вважаємо патріотичним, так ми робимо. Або на початку 90-х. Нехай держава буде біла, там горошок будь-яка, от була держава, ми вибачимо цим людям, які роблять державу, все. І так львів'яни обрали Кучму в другий термін. В той час, коли я вважаю, що саме 99-й рік був роком початку всіх наших проблем. І це другий термін Кучми. А другий термін Кучми став етапом закріплення олігархату, що проклало різницю між нами і Польщею. Бо при всіх своїх проблемах країни Балтії і Польща не пішли шляхом створення вузького прошарку кланів і олігархів. Ми відрізали себе тоді від Заходу. А чому так сталося? Ну, от, на вашу думку, ну, чому? Ось одна з причин, тому що дуже хотіли держави. І ось коли Кучма перший термін подав ознаки, що він ніби зовсім не такий страшний там проросійський директор, йому готові були вибачити набагато більш складні речі, які прив'язали нас до Москви. Вони прив'язали нас в абсолютно невидимий спосіб, тому що були створені люди на російських грошах, на трубі газовій, яким українська держава, м'яко кажучи, не була гарантом їхнього добробуту, а гарантом були стосунки з Путіним, з Кучмою. І це тривало аж до того часу, поки Порошенко, так само не зрозумівши час, помножив свої проблеми особисті. Чим скористалися і антисистемна така частина діяльності, от вона просто дала такий феноменальний програш для Порошенка.
І я розумію відчай тих львів'ян, які всім серцем вкладалися в перемогу Петра Порошенка. Я розумію, але я хотіла б, щоб ми подумали. Тому що ми вже опинилися між двома варіантами, де не було хорошого. В першому турі він ще був, і я називала цей варіант «проскочити між силою і хребдою». Але не вдалося, тому що для цього потрібно багато років тренувати самостійне мислення. Іти не за схемою свій, чужий, біле, чорне, там якось, хоча я люблю біле і чорне. А от, і, звісно, попередні всі роки – це вклад в перемогу нинішнього президента Зеленського. Найбільше вклався Кучма. До речі, в нього було гасло на другому терміні «Все буде чітко». Це було, звичайно, здерто з братів Гадюкіних, але це теж була купівля невибагливого електорату. Потім була трохи невдала спроба озимого покоління. Озимого. Було таке. Озимого. З проблиском зеленого. А чому? Тому що це були так само від сім'ї Кучми основні спонсори цієї партії. А уже зараз це вже політичні внуки цієї лінії. На вигляді антисистемності відроджується по-новому, тому що два майдани були використані олігархами, зокрема, і для перезаснування. Тому що українське суспільство не змогло створити ні свого сильного проєкту якого-небудь, ну, я маю на увазі, там, газету масову. На зразок газети «Виборчої», яку підтримували поляки на початку боротьби за солідарність і незалежність. І на цих дискурсах ми бачимо, як нас підводили наші риси частого характеру, які не дозволили виробити таку солідну політичну культуру. Але завжди, до речі, наші медіа дуже серйозно постаралися в тому, щоб був збитий такий орієнтир. І коли ще в 2004-му, після першого Майдану, я дала таке велике інтерв'ю, воно не застаріло. Наша медіа, наші відповідальні за зміщення системи координат. Тут я можу з вами погодитися. І ну, фактично, якщо зважити на те, кому належать наші медіа, основні, найбільші, так, то ну, і ці вибори останні показали, що нашим виборам виборця керують фактично власники цих медіа, так? Тобто вони впливають на нашу свідомість, підсвідомість, і ми потім, навіть не задумуючись, йдемо і голосуємо за те, що нам вони запропонували. Безумовно, якщо говорити про наш час, він особливий пануванням інформаційних технологій. У людей складається ще більше ілюзій вибору, тому що є ніби Фейсбук, там Інстаграм, все що завгодно. Але тим не менше, головні власники контенту, можливості конструювати реальність, можливість поселити вас в мрію. Ну, я думаю, ви подивилися фільм «Брексіт». Да. Ну, от. Але перед не повірите, я навіть «Слугу народу» подивився спеціально після цього. Я просто подивився спеціально для того, щоб зрозуміти, от на що купився наш виборець. А мені дуже було цікаво порівняти це, зокрема, з цим експериментом, який був в Естонії. Політичний театр Естонії запустив цілий каскад популістських гасел, дійшов майже до фіналу в перегонах. І потім відмовились. Потім зупинився і сказав, вибачте, ми вас там розіграли. Але в цьому була велика цінність, тому що вони зрозуміли такий обсяг проблем в суспільстві, з якими вони хочуть працювати. Не знаю, вдалося їм чи не вдалося. Дуже цікаво було, до речі, вчора президент Естонії на інаугурації нашого президента. Мені цікаво, чи вона, ну, буде нагода, спитаємо про те, чи вона оцінила українське явище. Тому що ми ще точно не знаємо, насправді, зараз, чи ми маємо справу з експериментом в чистому вигляді, але зовсім з іншим цілями. Чи все-таки Володимир Зеленський, людина, яка прекрасно була розуміла можливості технології, але має і
справжні щирі політичні наміри для країни. Це ще нам треба буде дослідити. Хоча ризики, я бачу, дуже серйозні. І, зокрема, вони зосереджені не стільки в його персоні, скільки, знову-таки, в якості нашого суспільства, в якості наших медіа, в якості наших виборців, ну і, зокрема, парламентаризму. Тому що, знаєте, тільки досить було трошечки показати, як може виглядати авторитарне правління, всі моментально здали все за пряник, за невеличке побажання, що ось-ось ви там 3% і вже будете в парламенті, кожен мріє, що буде знову в парламенті. Це дуже така, ну, а не доросла поведінка. Але я би сказала, тут є певні пояснення. Я завжди згадую цю фразу одного з цицеронів, який сказав, що суспільство чи народ, який не вчить своєї історії, це завжди діти. Або якщо вчить, то не так, як треба, добавлю я. А ми не вчимо, ну, ми от газета «Дей» пропонує більш ніж 20 років свій суперважливий для мене і для народу, я думаю, проєкт «Україна інкогніта». І в цьому ми зробили таку величезну кількість позицій для того, щоб пояснити, якими ми вийшли з Радянського Союзу. І як нам треба боротися за себе. Ну, до речі, чи правильно ми боремося, в нас був такий цикл матеріалів навіть в газеті, чи правильно ми боремося. Я переконана, що ми боролися неправильно. На кожному етапі ми вмудрялися робити зовсім не в тому напрямі крок. І зрештою, от газета «День» пропонувала свою альтернативу, а суспільство йшло так. І ось на минулому книжковому форумі восени, коли я була у Львові, я таке мала відчуття, що це, знаєте, ну, наші шляхи отак розходяться з більшістю читачів. От в мене якраз в тому контексті питання, так? От історія газети «День» – це 22 роки. Скоро буде 23. Навіть більше, це я 22 роки редактор, ну так. Але, ну, це реально дуже багато для українського медіа. Особливо, якщо зважити на те, що популярність друкованих медіа стає все меншою і меншою і меншою. І от ви говорите те, що ви от відчуваєте ось цей дисонанс. Абсолютно. От як змусити українця читати? От як його знову змусити повернутися до, ну, не знаю, до таких видань, як газета «День», де можна почитати аналітику, де можна, не знаю, отримати якісь прогнози на майбутнє і заставити людей думати? От виключити гаджети, виключити телевізор, перестати там дивитися просто телебачення, а взяти і щось почитати. Ну, може, не тільки газету «День», а якусь більш... Я думаю, перш за все, треба розуміти, що в світі, де людина гармонійно розвивається, може знайти місце і сучасні всі технології, і консервативні класичні речі. Правда, люди, які люблять оперу, це ж не означає, що вони не слухають там сучасних там аранжировщиків чи ще когось. Все це є. Пропорція важлива тому, що ми країна, яка 100 років тому позбавилася або частково брала участь у вбивстві своєї аристократії. І ось в нас, скажімо, слава Богу, там збереглися, особливо у Львові, чи він є такий важливий для країни, залишки аристократичної культури, там згадки про наших королів, про нашу шляхту, про вулицю Руську. Ну, ось такі речі, які в іншій частині країни взагалі не існують в основному. І аристократична культура довгий час приймалася виключно з класової точки зору, яку стільки років насаджували більшовики з комуністами. І досі ми не позбавилися цього. А скільки нам ще треба часу, щоб... Ну, по-перше, нам треба, щоб консервативна партія прийшла в парламент, якщо це вдасться. Ну, є одна заявка, принаймні, точно, на консервативну партію Ігоря Смішка. Я думаю, що це було б дуже добре, тому що це таки Тереза Мей в Британії, коли запитали її про друковані медіа, вона сказала, що ми, уряд, будемо підтримувати друковану пресу, бо це частина нашої традиційної культури. Якщо ми будемо говорити про нашу традиційну культуру, то 100 років тому вона трималася на таких людях, як Чекаленко,
коли Україна пробудилася до самостійного життя. Але українці за 100 років не розвинулися до того рівня, щоб знати, хто такий Чикаленко, чи чому треба йому вулицю або пам'ятник в Києві. При голосуванні міськради він не отримав необхідних там 5 тисяч. Це стан тої деградації, руйнування культурного, з якого Україна ще не вийшла і не розібралася, хто герой, хто не герой, кому пам'ятники ставити. Тому що Скоропадському в Києві пам'ятника немає. А власне він є творцем української держави, а не при всіх симпатіях Симон Петлюра. Ну, я так розумію, ми ще навіть не до кінця визначилися, які пам'ятники валити, а які не валити. Ну, можна зберігати, да. Але питання в іншому. Розумієте, народницький тренд, він і спокусив от тих всіх, хто хоче зразу ж прямої демократії при нерозвинутому народі. Якщо ви хочете прямої демократії, то народом треба займатися. Треба, щоб була дуже сильна гуманітарна політика. Чому я всіх патріотів, всі уряди переконувала, що потрібно взяти в основу перенавчання, ну добре, не тільки наші, але тим не менше наші, бо ми робили це концептуально і в школи, і в вузи. Хіба можна в таких країнах, як наша, скорочувати історію? І ось вони зробили своїми руками все те, щоб прийшли антисистемні політики, які їх всіх хочуть викинути з політики. Ну, я кажу, що я частково розуміла виборців Зеленського. Я теж хотіла, щоб більшість тих політиків просто щезла з моїх очей. Але інша справа, я писала про це, що я зробила з цього інший би висновок. Треба не вниз, а вгору. Треба піднімати стандарти. Треба створювати справді середній клас. Треба створювати нову еліту. І не можна керуватися темнотою народу. Бо сьогодні він, а завтра його... І це нагадує гірші часи панування охлократії. Ми розуміємо, що ризики цього в нас великі, як ніколи. Тому що слабкий політичний клас, засмиканий, а немає до сьогодні ідеологічних партій, 28 років в країні відтвореного формату. Так? І що це означає? Що ми перед сусідом північним, агресія нікуди не зникла. З певних сторін абсолютно вразливі, тому що Путін довгий час нав'язував Заходу таку думку, те, що ми не держава. Ну, для цього були певні підстави. Так, не держава, ну, але українці унікальні. Наприклад, британці живуть без писаної конституції, а українці без держави. Ну, це ж унікально, так? Ми зберегли ідентичність, ми зберегли культуру, ми зберегли мову, це можна пишатися. Ми дуже яскравий народ. Єдина проблема – не дуже політичний. Ну, тобто політизований, але не політичний. І ось зараз основний тренд наших недоброзичливців і конкурентів в тому, щоб доказати, що ми ще й не народ. А це набагато страшніше. Або поганої якості народ. Тому що свого часу вони допомагали вибрати Януковича, а потім Януковича тролили і принижували нас вибором Януковича, розповідаючи всьому світу, ну, от, нюанси натякаючи. А чи не чекає нас така сама історія? Ну ні, я думаю, трошки інше. Вони можуть бути як завгодно вигадливі. Зараз, я думаю, вони ще, те, що називається, заскочені. Вони просто ще не зовсім розуміють, кого насправді вибрали українці. Я думаю, і українці не розуміють, кого насправді обрали. От в мене є таке відчуття, наприклад, ну, що ця розгадка буде дуже несподіваною для багатьох. Я знову таки якось писала, коли побачила, як на каналі «Прямий» наскакували на Зеленського. Я писала, що, знаєте, в мене просто так... мороз по шкірі, тому що вони говорили, ой, це клоун, це маріонетка Коломойського, постійно, з програми в програму. Тобто зразу було зрозуміло, що вони його зроблять президентом з такими наскоками. Але інша сторона справи, це була схожа така наскоки кавалерійців на танки.
вони не бачили перед собою дуже добру раціональну, безжальну технологію. І Петро Порошенко теж не бачив. Мені здається, що він не був готовий до змагання з таким конкурентом. Машиною. Вони не бачили. Вони взагалі не знають, що робили їхні аналітики і їхні політехнологи, коли вони пішли за сценарієм команди Зеленського на стадіон. Це наперед. Я думаю, що там в штабі Зеленського сиділи, руки потирали, тому що вони їх заманили на своє поле і в пастку. Абсолютно програшну. Тому що технологія передбачала абсолютно інші включення. Все це було вже кілька разів прокручено через масову свідомість і в телевізійних форматах. Ну, я думаю, що команда Порошенка була не дуже кваліфікована або займалася цим лівою ногою. Тому що насправді вони повинні були знати і те, що було в Естонії, і Брекзит, все це було раніше, все це було абсолютно очевидно. І тому я думаю, що у випадку Зеленського ми маємо зовсім не ту людину, про кого думали виборці, і штаб Порошенка. А от ви вже кілька разів згадували про цей естонський експеримент. А от не знаю, у вас було, не знаю, надія на те, що в Україні оцей експеримент Зеленським так само якось зупиниться до моменту виборів? Ні, абсолютно ні. По-перше, треба говорити навіть по характеру, очевидно, що у Володимира Зеленського є дуже серйозні амбіції. Я думаю, що він ще в ході ще більше розвине і відчує. Але питання не тільки в цьому. Коли президент Порошенко ще в свою каденцію, після Майдану через рік почав робити, одразу почав робити крупні помилки, кадрові помилки. Він навіть останні вже там півроку виглядав вже обнадійливо і добре. А в останній тиждень взагалі прекрасно. І на балконі, на Банковій просто чудесно. Але попередні були помилки дуже драматичні. І одна з таких помилок – це зіпсовані стосунки з командою Ігоря Коломойського. Не тільки тому, що це було там неефективно, можна було з Приватбанком по-іншому обійтися. Але найперше, в олігархаті нашому імені Леоніда Кучми не знайшлося ні одного ще, хто би відверто постав проти Путіна. І ось недавно є такий проєкт в Дніпрі, і там такі фантастичні волонтери роблять фільм «Битва за Україну». І вони день за днем відтворюють, що було в Дніпрі в той час з початку російської агресії. Ну, там один сюжет, наприклад, тільки нагадаю. Коломойський, при всіх там його, олігархи в нас всі погані, але тільки одні постали проти Путіна, а інші – ні. І тоді Коломойський говорить Царьову, що там ми знаємо, що ви там чи образили, чи щось таке, там попав один з наших. Так ось ти персонально Царьов, за тебе дадуть мільйон, щоб ти вирішити твоє питання. Да? І от Царьов там явно обм'як і все-все-все. Я хотіла це навести цей приклад для того, щоб, можливо, це був і блеф. Можливо, це були звичайні психологічні штуки і нажим, але тоді це спрацювало. І ми пригадуємо, як в Дніпрі були ці фантастичні концерти з Борисом Філатовим, з Корбаном, з Коломойським, які підняли кучу народу. І що це показало? Говорю часто про це. Дуже важливий для України ефект синергії. Багаті, успішні, поряд з небагатими, не дуже успішними всі разом. Це та єдність, якої нам не вистачало. Тому що це не та єдність, коли ми там говоримо про єдність, але ніколи її не демонструємо в ділі. Ось перед ворогом єдині. І тому вже потім, навіть якщо були там причини сваритися і псувати стосунки, на мій погляд, це все мало виглядати інакше. Цей драматичний арешт Корбана, а потім це вигнання Коломойського з відбиранням Приватбанку, воно висмикнуло
одну з опор, і люди почали сумніватися в щирості. Да? Томос, да, все добре. Але ми тоді задавали в газеті питання, от більшість людей готова за це вибачити всі попередні кадрові призначення, абсолютно такі, ну, безумні, особливо на початку. Глава адміністрації, міністр оборони, якісь дивні люди. При тому, що після Майдану до послуг була вся країна, збірна могла би бути. І так само парламентські, призначення генерального прокурора, а клятва, до речі, вирішити справу Георгія Гангадзе. Ось головне, просто Петро Порошенко не зміг навіть гнів народу переправити на феодалів, які стояли в нього за спиною. А Зеленський скористався цим моментально. В цьому є велика небезпека. І не лише для феодалів, але це вже більш пізня історія. Тому ми повинні розуміти, що для того, щоб ми знали, були озброєні, захищені, нам треба глибоко вчити давню історію, ну ту, яку 100 років. Помилки ми повторюємо системно і входимо в ті ж самі річища, які іншими народами навіть були прокладені. Ось якісь помилки Порошенка мені нагадували, зокрема, і помилки останнього року правління Миколи II, коли всі навколо кричали «так не можна», а він робив вперту помилку за помилкою. А Росія розколихувала в нас класовий конфлікт давно. Це я, зокрема, в Львові кілька разів повторювала, що вони після першого Майдану дуже добре вивчили наші особливості. І тоді Павловський сказав, що треба дати революції морду. Але вони вирішили революцією дати морду державі. Для цього після першого Майдану в нас пропали рухи, як ви помітили. Після другого Майдану в нас пропали націоналісти. Ну так. Це тут я погоджуюсь. Але ж питання в тому, що ніхто не аналізує причини. Чому? Що сталося? Чому девальвувалися такі важливі гасла? В якому проєкті вони беруть участь? Несвідомо. Але треба просто додумувати до кінця. Оце є патріотизм. Професійність – це патріотизм, а не гасла і речівки. І треба виростати, тому що ми абсолютно не зробили необхідну для себе інтелектуальну роботу. Так, зараз, звичайно, ми вже маємо абсолютно інший цикл. Вже закінчилася пора традиціоналістів. І якщо ми чогось надбали, так, то цей багаж треба тепер використовувати вже по-новому в нових умовах. І моя давня ідея була національна ідея. Да? Всі відносяться національною ідеєю. На мій погляд, вона дуже проста і очевидна. Зберігати ідентичність і опановувати модернізацію. У нас реально 2 хвилини до завершення інтерв'ю. На вашу думку, от Володимир Зеленський, от перші його кроки, це помилки чи ні? От, наприклад, розпуск парламенту і таке достатньо специфічне спілкування з урядом. Там запропонувати подати відставку і така, знаєте, емоційна відповідь Гройсмана подання у відставку. Це помилки Зеленського чи ні? Бо, наприклад, обґрунтування по розпуску парламенту, яке оприлюднене було на сайті президента, достатньо специфічне. Низький рівень довіри, 4%. Ну, це не є підставою. Ну так, але насправді опірність українського суспільства дуже низька, особливо в інтелектуальній частині. Всі дуже пишалися своєю згуртованістю на Майдані, а мені завжди було страшно за те, що нам доведеться ще відмолювати все, що було неправильно зроблено перед тими, хто став жертвою. Тому що нормальні політики передають нормальну владу. І особливо це був перший Майдан. Від чого виник? Він виник від справи Гангадзе, і він виник від того, що Кучма хотів йти на третій термін. Ну, це є провокація на нестабільність. І так само ми говоримо зараз про те, він робить добрі кроки, чи для себе він робить добрі кроки. І дуже успішні. Тому що українське суспільство такого стилю давно не бачило, але підсвідомо воно, по-перше, ще в страху. А по-друге, ну, наші політики дуже сервільні. Ще сьогодні, до речі, день народження, взагалі, і дні народження сьогодні багато і смертей, і така печальна звістка по дорозі, я дізналася, що помер Маркіян Іващишин. Дуже сумно, і, звичайно, співчуття і друзям, і близьким.
Він був учасником цього першого поштовху, який дав велике пробудження, великі тоді поштовхи для пробудження українського суспільства. Але далі всі ці мітинги наші, вони все покотилися знову-таки по народницькому сценарію, а не по державницькому. І зараз нам край необхідно. Можливо, Зеленський міг би бути тараном, або той, так, що пробиває стіну і там. Але що за цим? Тут дуже важливо мати готову альтернативу. Я її поки що не бачу особливо. І найгірше, щоб ми не дозволили скористатися цими особливостями дуже вмілим і не дуже хорошим людям. На цих словах я змушений завершити. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, що у нас в студії була головна редакторка газети «День» Лариса Івшина. Дякую вам ще раз і до зустрічі.